Виріб власними руками, його дуже легко зробити. Вам потрібно лише фарба і картон на 1 мм товщина. Вам потрібна фарба зелена і оранжева. Також вам потрібно клей пістолет. Також, логічно, оця стаканчики з водою. І інструмент. Багато тут чого, тут ніж є, ножниці, пілка і плоскогубці. Це вам потрібно, і вам це буде дешево, тому що лише потрібен картон на 1 мм, можна навіть взяти коробку, яка там товщина 1 мм, фарба, клей-пістолет, якщо у вас є, і все. Ну і этот інструмент. А так, просто став лайк і беріть ідею.